Він зараз перебуває в Артемівську Донецької області. Зокрема, Карену вдалося поспілкуватися з місцевими представниками Донецької Народної Республіки. Ті ставлять нові вимоги, спитаємо у Карена. Карен, добрий вечір. Добрий вечір, Роман. Сьогодні Сьогодні нам удалось пообщаться с Максимом Жизневским, это представитель местной ячейки Донецкой Народной Республики в городе Артемовск. Они выдвинули ультиматум, что завтра, если не будут отпущены, получается, уже 4 захваченных активиста, то они заблокируют трассу Харьков. Заблокируют трассу? Да. Завтра 12 часов утра, получается. Це вони ультиматум поставили такий? Да. Ясно. І ти знаєш, що для ти них був... Для них последній каплі стало вчорашнє похищення активіста Ігоря Черкасова. Це произошло на першому блокпосту перед шахтою Володарка. Но сейчас його нашли, он находится в больнице со сломанным ребром. Ребро ему сломали в момент похищения. По словам местного ополчения и непосредственно Игоря, его перебросили на вертолете в район Славянска. Там его собрали где-то в течение дня. Относились хорошо, кормили, давали воду, но ему даже медицинскую помощь оказали. Вкололи ему что-то и потом выбросили на трассе. Он добирался вот до Артемска. Ясно. А ці люди, які висунули ультиматум, вони озброєні, я так розумію? Ні, це народне ополчення. Получається, в Артемовську ми ще навіть не бачили казаків, тільки на блокпосту ми сьогодні побували. Там був один вооружений чоловік, але він з народним ополченням, просто з автоматом. Вів себе достатньо мирно. Чи бачили ви так званих оцих зелених чоловічків, які є солдатами спецзагонів російської армії? Вони тепер, я так розумію, відсутні там на Донеччині? Зеленых человечков не было. В Артемске вообще достаточно очень спокойно. Да, и ополчение способствует работе журналистов, то есть они не препятствуют. Так а они за что выступают, это ополчение так званое? Они выступают, вот, как я уже повторялся, в Краматорске за федерализацию, чтобы... За референдум, да. В общем-то, за референдум, чтобы люди сами определились. Дякую, Карен. Головне требування референдуму. Так, дякую, Карен.